Таке відео буде експромт. Ми просто самі в лаунж-зоні. Ми зараз в аеропорту Бангкок, Таїланд. Аеропорт Дон Муан. Перший раз в цьому аеропорті. Дивіться, яка обстановка гарна. Ми самі в лаунж-зоні. Дуже прикольна лаунж-зона. Трошки підбити якісь підсумки по Таїланду. І Оля хоче дуже багато розповісти. Коли був ковід, ми вдома сиділи і так мріяли потрапити в Таїланд. У мене така була мрія, і всі навколо наші друзі, які були з нами в той раз в Таїланді, всі мріяли, всі хотіли сюди потрапити. Ми ходили повз карти нашої, яка висить у нас на кухні. І завжди одним поглядом тільки іспопиляли цей Таїланд і думали, як же туди потрапити, бо так дуже важко в коронавірус туди потрапити. Але прийшла війна, і я навіть і не здогадувалася, що у нас вийде потрапити до Таїланду, і він нас врятує, і він нас зігріє. Трошки Стабілізує нервову систему, да, і ми виїхали. Я так хотіла в Таїланд, і Всесвіт мене почув, і ми виїхали в Таїланд. Якраз тоді, коли трошки після корони він вже відновився. Може не на 100%, але ти що, плакати будеш чи що? Ну я ж не для цього знімав, жінка. Ну що таке? Ну, на це ми не розраховували. Коротше, ми літимо зараз в Куала-Лумпур, це Малайзія. Ми перший раз будемо в цій країні, в цьому місці. Подивимось, можливо, щось познімаємо, можливо, це відео взагалі ніколи ніхто не побачить, крім нас. Знімаємо на згадку. Ти коли ревеш, мене на сльози пробирає. Навіщо ти це? Ну круто відпочили, 4 місяці. Ну, ми підтвердили те, що Таїланд і саме Паттайя дуже крута для довгого прибуття, для довгого відпочинку чи для проживання, як побажаєте. Я буду сумувати. Не хотіли, да, їхати? Сонце тільки-тільки встало, ми взагалі самі дуже прикольно. Можна балакати як завгодно, робити що завгодно. Ну, це так, в міру адекватності маю на увазі. 4 місяці так швидко пролетіли. 4 місяці, да, я були. Я навіть не встигла насолодитися Таїландом. Але він нас класно прийняв. Як завжди. Смачними фруктами. 4-й раз. Да, ми познайомилися з гарними людьми. З українцями. З українцями тут. Дуже прив'язались до них. На жаль, ми з ними познайомилися дуже вже пізно. Десь 2 лютого ми познайомилися, а вже 22 лютого сьогодні ми відлітаємо в Куала-Лумпур. Ось 20 днів ми були з нашими товаришами, українцями. Друзями, да. Ну, ще побачимо. Спілкувалися з ними. Класні такі були. Були, є? Дні. А, ти про дні. Відпочинку з ними, так. Да. Зараз ми летимо Що в далі? Куала-Лумпур. Майже на 20 днів. Ну, 20 днів можемо ще трохи залишитися там, якщо забажаємо. І подивимось, може ми повернемося в Таїланд, може буде така туга сильна, що і захочемо повернутися. А якщо повернемося, то нам знов дадуть 2,5 місяці тут без віз. А потім можна вже знову гратися з листами від посольства і тут бути дуже довго. Ну, ми зараз міркуємо над Турцією, над Грузією. Можливо, і в Україну повернемось на деякий час, не знаємо. Зараз все міркуємо, де нам буде зручніше. Зараз якесь загострення в Україні, і, не дуже безпечно повертатися. І нас це трошки шкребе, як це. Десь там всередині, звичайно, вже скучили за домом. Я чомусь дуже хочу в Грузію. Мене чомусь туди так Тяне. До Грузії. Ну, ми там не були. Теж цікаво, нова країна і можна скористатися такою нагодою. Зараз поки не дуже сезон, зараз кінець лютого і більш-менш ціни, можливо, і нормальні. Ближче до сезону, до літа буде вже вище, дорожче, тому думаємо, міркуємо. Грузія чекає.
Ну а про Таїланд кратко в резюме. Що я можу сказати? Ми задоволені. Він в серці. Да, це наша душа. Ми відіспались ніч і перший день в Куала-Лумпур. Ну, дивіться, просто я розумію, що я біля дороги, але я не міг не записати от своє натхнення. Це ми наче в джунглях якихось, просто місто в джунглях. Тут прям це дуже гарно відчувається. Дивіться. Сідали на літаку, коли просто таке враження було високої щільності пальми, зелені, і тільки з аеропорту виїжджаєш, прям бачиш багато пальм. Вежі Петронас, ми йдемо туди. Це така наша перша локація, буде більш-менш серйозна. Ну, вчора ми виходили в китайському районі, ми прям там живемо, дуже незадоволені ми своїм готелем. Все в грибку, таке, знаєте, ми попросили інший номер, де менше, ну, де майже нема того грибка, чи нема, чи не видно, я не знаю. Все маленьке, прям в туалеті, душ в стіні, прям, ну я покажу, це такі кадри не для слабкодухих. Місто дуже прикольне, дуже гарне. На перший погляд, ми взагалі майже нічого не бачили ще. Перші враження змішані, бо ми не дуже задоволені готелем, як я сказав. Цінами на їжу в тих супермаркетах, в котрі вчора зайшли. 7-Eleven взагалі не той, що тайський, до якого ми звикли. Ціни більші, асортимент ніякий. Ну, коротше говоря, трошки поки дещо нам не подобається, але ми не поспішаємо з висновками. Подивимось, що нас чекає попереду. Дуже вражають масштаби всього. Цих якийсь простір, знаєте, цих будівель. Вони якісь всі гігантські, все просторо, багато простору. Я не знаю, як це передати. Є також вулична їжа вся ця, але вона трошки відрізняється від тої тайської. Але щось треба шукати. Ми ще мало що бачили. Як завжди, спочатку все гімном обільєм, а потім будемо казати, що нам тут подобається, да? Ну, перші враження дуже складні. Тому розповідаю, які, а там побачимо. Так, якийсь торгівельний центр Оля побачила. Зараз туди підемо, подивимось, що там є. Ми нічого не снідали і будемо їсти щось по типу такого. Дуже прикольно і багато випічки. Оля напала вже на сендвічі. Може спочатку такі, а потім солодкі? Які ти хочеш? Давай. Обирай любий на Давай, свій такі смак. візьмемо. На свій смак, так. Ну, цей торгівельний комплекс ми зайшли, він такий торгівельно-бізнес чи щось таке змішане, я навіть показувати не хочу, нічого цікавого. Я по валюті покажу приблизно. Ось так виглядає місцева валюта в переклад на іншу. Ну, додав я польську, я не знаю, валюту, бо там щось треба було додати. 10 місцевих, я навіть назву не запам'ятав, там на якусь хворобу схоже мені. 10. Ну, а приблизно що тут? Сендвічі 6, 3,50. Що тут є? 6,80. 5 отакі сендвічі. Такі 4,80, 6,80. Ну, приблизно. Для орієнтування. Булки по 3,80, 4, 6, 3, 3,80, 3,50, 4. Ну, і рахуйте. 4 це... 4 це... $1. Торкнувся теми грошей. Тут ми, наприклад, не змогли картою оплатити. Так, взагалі в крамничках, де ми були до цього, ми змогли оплачувати кредитною карткою. Ну, подивимось, як далі. Розповім цю тему, що торкнусь точно наперед, бо як знімати гроші ми ще не знаємо. Обмін валют є, можна міняти. Там курс щось 4 з чимось $1 був, ні, євро був 4,30 в аеропорту, це те, що я запам'ятав все. Далі щось цікаве буде, розповім.
Наш такий скромний сніданок. Вийшло по вартості це ось так от. Це 3,7 долара 136 гривень. Що туди входило? Отака булка. Дуже смачно. Чай в Dunkin' Donuts, ви зрозуміли про що я. Так, і два таких сендвіча. Тут один, я це вже половину згриз, він з сиром, а це із ветчиною. Ну, такі смачні, свіжі сендвічі побачили і вирішили перекусити. Щоб ви розуміли, по вартості, ну ось так. Нормально. Ну, да, я думаю, що нормально. З розрахунком, що це чай, булка, два сендвіча. Та взагалі, поки норм, бо ми спочатку злякалися неприємно, такі були здивовані, що дуже якось дорого по порівнянню з Таєм, з Паттайою, де ми 4 місяці прожили. Подивимось, ще поживемо, подивимось. Реніт називається валюта місцева. Ренгіт, а я з ренітом його путаю весь час. Кажу, о, реніт. Реніт у мене. Реніт Олі, напевно, ага. Оля сьогодні себе не дуже гарно почуває, тому не дивуйтесь її злої поведінки, тому що вона згорблена, незадоволена ходить. Ми йдемо на вежі Патронос і зустріли такий маленький риночок. Зараз щось подивимось, що тут готують. Ага. Це якісь десертики. Ось яке чорне масло. Ну, я не хочу навіть на те масло дивитися. О, це такі якісь десерти. Йогуртові чи що. Прикольно. Ми дуже полюбляємо їжу, як усі здорові люди, я так розумію. Дивись, можна салат взяти, яйце. Hi sir, hi miss. Ну воно таке більш азіатське, розумієте? На вигляд все трошки піджарене, з прянощами Але таке. дивись, можна супчик взяти. Супчик, да, можна взяти. Ну такий супчик, бачите, теж. Так, далі ще подивимось, що є. Пішли далі. Ось таке. Ну, люди більш-менш привітні, але ми відчуваємо різницю. Знаєте, після Таю ми прям дуже відрізняємо цих людей. Можливо, тому що ми перший, ну, майже цілий день провели в китайському районі. Таке можна поїсти. Можна звичайному. поїсти. Кому ж звичайному туристу? Напої, як в Таї, такі є, якісь О, солодкі. дивись, що є. А, саусеп, так дуріан написано. Ага, саусеп. А написано чомусь дуріан. Так, це різні оці, як в Таї, теж снеки. Це як ярмарка дуже виглядає схоже, як в нас, знаєте. Дивіться, такі палатки стоять. Але трошки урбаністичні. Урбаністична така ярмарка. Ну це смажене все, вони просто не можуть без цього смаженого. Ну, курочка якась по типу утка по-пекінськи, щось я бачу. Фрукти, ми ще чомусь тут драгани такі вялі, дохлі, я не розумію чому, наче їх везуть, чи їх ніхто не купує. Щось якось ось так. То. Anything from here? This is banana. Thank you. Thank you. Бачите, ну ми по людям трошки, напевно, помилилися, можливо, я так думаю, що ми прям прожили, просто ми в китайському районі півдня вийшли і просто були трошки в шоці, бо там як, ну, індуси торгують, китайці бухають і таке. Дуже, ну, не дуже прикольно було, і ми такі злякалися, що невже тут всі такі люди, як тут взагалі нам буде комфортно чи ні жити. Ну, подивимось, поживемо ще. Це те, що ми і в Таї їли. Ну, я не знаю, як це, пончики, але вони з осьминожками всередині. Такі прикольні я їв. Ну, більш-менш смачні, якщо свіжі. Ну, вони тут завжди свіжі в Таї, по крайній мірі так було. Так, що тут? Курочка така є. Ага. Ну, прикольно, да, виглядає більш-менш. Так, напівфабрикати різні, шаверма. Так, це ж кава така, ага, прикольно. Думаю, шведський стол накладаєш собі щось там. Та це не шведський стол, вони, я думаю, насипаєш воно чи на вагу, чи на блюдо. Щось рахують. Ну, нам не дуже цікаво, бо тут мало що ми можемо знайти смачного. Ну я таке, да, більш таке полюбляю, їм інколи в Таїланді.
чи з куркою, чи з морепродуктами. Дуже прикольні овочі, без різних зайвих прянощів. Дуже смачно виглядає і на смак мені подобається. Ну і там овочів багато, корисно. Дивіться, яке зелене місто, ну просто я кайфую від того, скільки зелені, вони якось інтегрують все це дерева і таку урбаністику. Дуже прикольно. Ці напої якісь, лимонадики дивні. Да. Ну це ми намагаємось навчитися відрізняти, хто звідки, малазійці, не малазійці. Я запитував жіночку, в нас працює вона з М'янми, наприклад. Ну, тобто працівники такі наняті, знаєте, вони більш десь Камбоджа, М'янма, я думаю, ось так, з таких більш розвинутих країн сусідніх. Ну ми десь ближче до веж Петронас, десь вже там вежі. Ми зараз через 5-10 хвилин туди потрапимо. Про погоду кратко скажу, поки згадав, бо в голові інформації багато. Ну, не так уже багато. Коротше, по погоді зараз сонця нема, така пасмурна погода, типу, але ну, все одно спекотно, все одно ми підніємо, нам жарко. І середня температура взагалі щось там в країні, щось біля 27 чи 28 градусів на рік, розумієте? Тому весь час жарко тут. Так, ми біля веж Петронас, я не знаю, якось не привчусь вимовляти. Інспектор Патроном, хочеться сказати. Коротше, на першому поверсі, я так розумію, і не тільки, тут торгівельний комплекс. І ми підозрюємо, що тут, як в Дубаї, треба буде платити, щоб піднятися, якщо хочете. Підемо подивимось, що там є. Дуже прикольна дорога, ми пройшлись, просто величезні будівлі. Перехоплює подих, знаєте, дуже прикольно. Погуляти, інфраструктура розвинута і дуже зелене, дуже зелене. Я за це просто найвищий бал ставлю, як вони природу просто поєднали з сучасною інфраструктурою, з будівництвом, будівлями, з цим. Па-па-па-па-па. Так, що ми маємо? Що ми бачимо? Поверхів багато, є навіть підвальний якийсь. Так, тут підйом. Ага. Ну якось так. Ну і пончики на вході. Хто б сумнівався. Пішли. Так, Оля в Rolex зразу, да, піде? Вже час прийшов міняти цей свотч на Rolex. За 40 євро, да? Ну так, схоже мені, наче ми в Дубай повернулися. Той торгівельний комплекс, де ми поряд якого жили. Торгівельний комплекс ось такий. Погуляємо зараз, щось буде цікаве зніму, якщо щось цікаве. Якщо все по стандарту, нічого цікавого, навіть знімати нічого не буду, щоб просто не засирати ефір. Так, швиденько покажу супермаркет який. Ну, по-перше, хочу зазначити, що дуже багато людей. Щось валяється тут. Дуже багато людей. Манго є 3-4 видів, ціни більш-менш нормальні. Ну, ми так вже трошки прицінилися і подивилися, що ціни більш-менш нормальні. Нема такого, що ми прям спочатку вчора, перший день, прям злякалися, знаєте, що типу дуже щось дорого. Так, тут салати можна мутити. Зустрічали ми вегетаріанський ресторан, до речі, кому цікаво. Чищені фрукти є, там прям нарізкою фрукти. Не буду йти, бо багато людей, піду в іншу сторону. Так.
Буду намагатися швидше не затягувати це відео. Так, м'ясо, курка, ну коротше, все, що є. Все, що можна з м'яса, стейки. Ну такі, я так розумію, це в дуже гарному торговельному комплексу цей супермаркет, і тому він дуже гарного рівня і не маленький, бачите? Простір такий достатній. Суші готові, котрі є. На виході з цього супермаркету я там шматочок ставлю. Там є суші поштучно. Свіжі можна обрати відразу. Сири я не хочу вникати, я розумію, що вони тут мають бути дорогими. Потім прицінимось, може, більш подробніше, бо в Таї сири, вино таке ось дуже дороге. Тому я думаю, що тут дуже це все схоже буде. Так, тут теж щось таке, суші, якийсь угор, риба. Так, сосиски, напої, яйця. Блін, прикольно, тільки риби, дивіться. Прикольно. Ні, гарний супермаркет, дуже великий. Там каси вже людей багато. Так, тут кухня чи кулінарія, як правильно. Угу. Хтось скаже кулінарія, правильно, ну можливо і так. Так, сири. Слухайте, ну по сирам це я щось окремо зніму, покажу, бо для нас це така болюча тема. Ой, а для Олі тим паче. Дуже полюбляємо ми сири, але в Таїланді ми майже їх не їли. Дякую Наташі і Каті, привезли нам з Італії пару шматочків там пармезана і ще з чогось. То ми трошки душу відвели. Так, тут заморозка різна. Це щось я взагалі не знаю. Ну, напівфабрикати, я так розумію. Да, є готові блюда. Ви, якщо ставте паузу, прицінюйтесь, якщо там буде вам це цікаво, бо мені це дуже буде довго робити. Я поки переведу, я ще не зовсім зорієнтувався, як правильно і швидко рахувати це, тому прилаштовуємось ще. Так, тут якісь равлики чи каштани, що це таке? Що це взагалі таке? Не розумію. Блін, дивіться, що взагалі відбувається. Що, прикольно, мені дуже подобається. Маркет великий, прям великий. Я розгубився трохи, треба приходити і окремо щось робити. Так, ну це таке, все сухе, що не псується, не цікаво. Якщо окремо буде потім цікаво щось, познімаю, подивлюсь. Багато всього, вони помішані на усіх цих швидкого приготування лапши. Їдять багато різної. Взагалі трошки в них кеба на цьому з'їхала. Так, тут помідори, дині, полуниця, ще якийсь сир чи що. Не знаю, що це. Взагалі щось окремо прям тут. Так. Це що взагалі таке? Ага, снеки якісь. Це маленькі крабики. В якомусь клярі з чимось. Так, це все снеки. Це схоже на... Я не переведу, але... це якийсь молюск. Все. Я думав, що це взагалі лонган сушений. Це все, я так розумію, морепродукти сушені. Так, ну, коротше, я так кратко наче показав. Він великий, людей багато, це прям центр міста. І людей буде завжди, я думаю, тут багато. Тут навіть кава якась є, чаї якесь, моча, ну Оля зараз побачить, прибіжить, але це щось якась дуже елітна, 78. Рингіт, ну дуже щось. Ага. Мочу готують. Оля дуже полюбляє, я так собі. Коли вона каже, що це корисно, я, звичайно, їм чи п'ю. Ми зараз на 4-му поверсі. Ми думали, що тут можна піднятися на вежі, але ні, тут є музей науки. Музей науки. Ось такі вартості. Це для дітей, це для пенсіонерів, це для звичайних людей з 13 до 60, ну, ви зрозуміли, без яких там пріоритетів. Я не розумію, тут дві якісь різні категорії, це вже запитуйте. Ось такі вартості, думайте і приходьте, приїжджайте, дивіться. Тут багато людей з дітьми, школярів.
другому поверсі є величезний фудкорт. Ой, я, якщо чесно, втомлюсь, напевно, його показувати, але я покажу всю ліву частину, якщо спиною стояти до центру торгівельного комплексу. О, тут прикольний вид, це на фонтани туди вид. Дуже прикольно. Краєвид. Так. А ця права частина, вона трошки довше, я бачу. Ну, прикольно, коротше. Дуже багато, я дивлюсь, точок з їжею різних, просто різних. Тут щось солодке. Перепічка якась. Людей дуже багато, я не розумію, в чому прикол. Це ж не святкові дні, не вихідні, я щось не розумію, що відбувається і чому так. Це щось така азіатська якась кухня. Блін, дуже прикольно, але дуже багато людей. Гарно дуже поїсти, тут можу посидіти. Гарно, гарно, гарно. Дуже багато людей, я чомусь дуже здивований. Але здивований чому, що я хотів сказати. Туристів дуже мало, дуже. Одиниці. В відсотковому відношенні, ну, я не знаю. Зустрічаємо так попереду, ось парочка є. Ну, туристи, котрі з Азії, наприклад, будь-якої, ми їх не відрізнимо, ви розумієте, да? Ми не розуміємо там, ну, дехто з Кореї, ну, таких ми бачимо. З Китаю там, ну, ми бачимо так. А от сусідні країни, турист він чи працює тут, він, ми не розуміємо. І зовні ми не дуже відрізняємо їх, тому так складненько відрізнити, наскільки насправді тут туристів. Ну, просто по порівнянню в Таїланді набагато більше на нас схожих туристів. І це не дуже прикольно для нас. Ви розумієте чому? Чим менше рашистів, тим нам комфортніше взагалі відчувати себе і не проявляти агресію до тої дурної нації. Це моя думка. Ну, мусульманська країна, дуже багато жінок-мусульманок, і дивує те, що в мусульманських країнах я дуже часто в день жінок не бачу на вулиці, а тут трошки набагато більше їх, я так сказав би. Так, тут нарізані фрукти. Дуже прикольно. І з перчиком, бачите? От ізвращенці. Таке враження, що сьогодні якесь свято, якийсь вихідний, і просто люди повиходили з сім'ями, з дітьми відпочивати. Ага, це типу качка по-пекінськи, але то курка, на мій погляд, то на курку схоже. Так, все, пішли дізнаємось, скільки коштує на вежі піднятися. Ми на поверсі G, і звідси ми вже попадаємо, написано Petronas Hall. Тобто, Petronas Mall. Тобто цей торгівельний центр не в баштах Petronas був, чи що. Не зрозумів, зараз подивимось. Чи там кудись, диви. Ні, то якийсь концерт, блін, нічого не зрозуміло поки, але цікаво. І туди десь. Ну я запитав, мені виходити на вулицю, а він сказав ні, охоронець. Ну ми все одно вийдемо, подивимось, що тут відбувається взагалі. Зорієнтуємось, де ми взагалі знаходимось. Так. Так, сьогодні пасмурно весь день, ну наче нам на руку, бо ми гуляємо ножками все. І ми б на сонці просто здуріли. Ну ці вежі, блін, котрі всі в зелені, дуже прикольно, але може воно ще більше розростеться, колись буде дуже гарно. На сонці була б картинка гарніша, але ні, ну ми були в цих вежах, ми усе в вежах цих, так? Так, звідси ми вийшли, ну значить десь туди треба заходити, там де я показував, ліво-вправо, я думаю так. Кому цікаво, вхід ось таке шукайте, Visit, Sky Bridge, Petronas Towers. Так, ви спускаєтеся, попадаєте ось в такий хол. На сьогодні всі квитки розпродані. На наступний день тільки можливо купити. Але хоч по вартості я зараз подивлюсь. Просто
розпродані всі квитки. Ось такі вежі, башти Петронас. Ось така вартість підйом на вежі. Рахуйте, думайте, але на сьогодні нема. Все розпродано, можна купити на наступний день. Ось така вартість. Що думаєш? Собі. Що ще раз? Я собі. Дорого? Та да, блін, Не ми варто? були на Дубаї ще краще. Тут який тут поверх? 30 якихось? Та ні, навряд чи ти що. Ну, ми все одно підіймалися вище, ніж тут. Ми на 100 якомусь, да, були? На 140-му. Фу, да? А ну скажи. Давайте уявімо, що ми там побували. Ось так це виглядало би. Ми трохи втомилися, на цьому наш зйомочний день буде завершений, я так розумію. Оля взагалі не в настрої і себе не дуже гарно почуває. Погода наче нам на руку сьогодні була, сонця не було, але картинка, вибачайте, кольору не буде мати такого, щоб око раділо. Так? Башні, ці вежі, Петронас, ми не підіймалися, але якось, вежі да й вежі. Після, може, Дубаю це може якось трохи нормальним таким звичайним щось здається. Що можу сказати? Для мене це на перший день, такий висновок для мене. Це як Дубай для мене, такий тільки малазійський, тільки такий азіатський, більш зелений і більш більш розвинений, ніж Дубай, я так вважаю. Для мене так здається, на перший повноцінний день, котрий ми тут провели. Прикольно, гарно, трошки незрозуміло поки, трошки дороговато нам здається по їжі якось, трошки складно, воно так як все зроблено по комунікаціям, це добратися, пересісти. Це так спочатку, можливо, здається. Взяли трошки суші, перекусимо вдома, якщо дойдемо. Гуляємо, насолоджуємось, вбираємо, всмоктуємо всю інформацію, буде щось цікаве, будемо розповідати. Все, слава Україні! Що ти маєш відповісти? Героям слава. О, прокинулися.